будемо більш спортивні, наш Ірпінь буде процвітати. Я так само живу, як ви, при Ірпіні, так що для мене це відкриття мого стадіону. Ось так жив Ірпінь до приходу «Руского міра». Спортивну гордість стадіон «Чемпіон» відкрили у місті всього 6 років тому. Тут грали збірні України, а тепер він виглядає так. Щонайменше 10 рашистських прильотів на поле й у трибунні приміщення. А цей заклад відкрили 6 десятків років тому. Історична пам'ятка міста – Ірпінська ДЮСШ. Тут раніше навчалося близько тисячі учнів, виховували справжніх чемпіонів. У цьому корпусі проходили заняття із дзюдо, спортивної гімнастики, фітнесу, а по приходу «Руского міра» тут залишились одні руїни, будівельне сміття і залізяча. Цей корпус Ірпінської ДЮСШ не підлягає відновленню, несучі стіни зруйновано. За свідченнями місцевих, окупанти накрили школу вогнем з 11 на 12 березня, а двох тренерів розстріляли. Тут згоріло адміністративне приміщення, вестибюль, зал фітнесу, оздоровчої гімнастики, роздягальні. Ну, частина школи – це велика значна частина історії, тому що звідси починалася спортивна школа більше як 60 років назад. І така сумнозвісна картина по всій Україні. Росія зруйнувала понад сотню спортивних об'єктів на наших теренах, кожен п'ятий з яких відновленню не підлягає. В Ірпені вже підрахували, у скільки обійдуться ремонтні роботи. Саме, наприклад, по стадіону це 3 мільйони доларів. Якщо повністю переробляти і зробити нову концепцію, це 7 мільйонів. По ДЮСШ це 15 мільйонів доларів, бо треба побудувати з нуля, можна так сказати. Щонайменше 3 роки та понад 160 мільйонів доларів знадобиться на відбудову усіх спортивних шкіл, центрів та стадіонів, зруйнованих російськими варварами. В держави коштів на це нема. В рамках програми президента «ЮНАСА-24» ми відкрили спеціальний спецрахунок в Національному банку. Ми очікуємо допомоги від наших міжнародних партнерів. Ще нам пообіцяв Міжнародний олімпійський комітет, що він буде проводити донорську конференцію по збиранню коштів на відновлення інфраструктури. І я впевнений, що і буде бюджетні кошти на відновлення, тому що, ви знаєте, для нас рухова активність, для нас заняття масовим спортом і перемоги наших спортсменів – це головне. Ну а відроджувати Україну влада збирається з урахуванням найкращих світових практик і технологій. Нам зараз необхідно не просто відбудувати замість 9-поверхового будинку новий 9-поверховий будинок. Ми маємо підвищувати соціальні стандарти. Тобто зараз є дві концепції. Перша концепція – це fast recovery, це та відбудова, яка має відбутися тут і зараз. А друга концепція – довгострокового відновлення «Build back better» або «Побудувати краще, ніж було». Її наразі розробляє влада. Та українці не чекають і своїй спортолюбивості не зраджують. Продовжують тренуватися і тренувати на вцілілих після обстрілів ділянках шкіл і стадіонів. Насправді я радію, що цілі зали спортивні, тому що дітям нікуди повернутися. Тренерство – це не робота, тренерство – це життя. Поїхали, поїхали! Ярина Марків, Олексій Шматов, подробиці телеканал «Інтер» для марафону «Єдиних новин».